дозволяє старшому офіцеру розпускати руки. Сьогодні ви дізнаєтесь, як українська влада відреагувала на злочини в 110-й бригаді. Також побачите персональні дані та номера телефонів злочинців, а саме певних майорів 110-ї бригади. А також зрозумієте, чому ми вважаємо ББшку Олега Володимировича зрадником і агентом Кремля. Перед початком відео вже традиційно підпишіться на наш канал, поставте лайк, щоб YouTube все більше і більше просував наші відео серед глядачів на YouTube та на інших платформах, адже завдяки розголосу влада починає хоч щось та робити. А якщо ми з вами будемо мовчати, то все отак тишком-нишком і спустять на гальмах. Також не забувайте, що ми виходимо в ефір саме завдяки вам, вашим донатам. Реквізити для ваших благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали далі. Так ось, відео про те, як майор ББшко розмовляв з нашими військовослужбовцями, побачили вже майже мільйон людей. Хто слідкує за нашими відео, той знає, що завдяки розголосу 110-ту бригаду, що на Донеччині, до майора ББшко відправили такого собі майора Чемоданова. Дуже влучні прізвища. Чемодан почав перевіряти ББ. Демони розмовилися. А як інакше можна сказати, дивлячись на ось це? Ти що мені тут зуби скрипіжди? Ти що, йобнуть, блядь, или що, блядь? Ну, блядь, чучело, блядь, їбучи. Можна слова підбирати? Ти вийди отсюда, блядь, бидло, блядь, їбане, блядь. А це дозволяє старшому офіцеру розпускати руки? Я задав питання. Ану, включи камеру. Я все фіксую. Що ти фіксуєш? Ти, блядь, сука, блядь. Що ти фіксуєш, ти, блядь? Тихо, сука, блядь. Боже. Яке кончене! Як потім було виявлено нашими журналістами, Чемоданов точнісінько такий, як оцей ББшко. Посилання на відео, де ми розповідали про вказаних майорів, ми залишимо в описі під цим відео. Обов'язково передивіться їх, адже це дасть зрозуміти кожному, які насправді засланці Кремля працюють в 110-й бригаді і роблять усе, щоб наші військові там і загинули. І це, до речі, не наша вигадка. Ось подивіться, скільки людей зняли відео про те, що їх близькі та родичі, які були в цій 110-й бригаді, пропали безвісти. Причому керівництво до сьогоднішнього дня навіть не сказало публічно, при яких умовах. Ми вже місяць шукаємо нашого тата, Кудлану Максим Вікторович, який знаходився в воєнній частині А-40-07. Який служив в 110-й бригаді 7-го рота, 3-й батальйон. Мене звати Кармик Віталій Віталійович. Я в пошуках свого батька, Кармика Віталія Олександровича. З моменту пошуку офіційно штаб бригади не може дати мені відповідь на моє запитання про місце знаходження та долю мого батька, відмахуючись найпростішим твердженням для них, що батько безвісти зниклий. В ході власних розшуку мені вдалося дізнатися, що статусом безвісти зниклий солдати в даній бригаді вже налічують не одиниці та не десятки. Доброго дня, я Козачанська Катерина Сергіївна, як і решта жінок, котрих ви зможете побачити в даному відео. Хочу звернутися до представників нашої держави, безпосередньо до президента нашої держави Зеленського Володимира Олександровича з проханням максимальної перевірки новоствореної 110-ї механізованої бригади військової частини А4007 та всього її керівництва, оскільки за командирами даної бригади зафіксовано безліч військових злочинів. Не будемо показувати всі відеозвернення, оскільки ми про це також розказували в окремому відео. Посилання на нього також буде в описі. Тому додивіться відео до кінця і обов'язково перейдіть в опис і подивіться всі ці відео. Адже тоді ви будете в шоці від того, що твориться в цій злощасній бригаді. А тепер, як ми й казали, ми розкажемо вам, що трапилось і як влада відреагувала на наші звернення. Так от, знаєте як, ви зараз тільки не смійтесь, вони вирішили ББшка перевести в іншу бригаду. Тобто, щоб він знущався з інших вже солдат.
Чи ви думаєте, що особа, яка ось так спілкується, в іншій бригаді буде спілкуватись культурно? Не знаємо, як у вас, але в нашої команди дуже великі сумніви, що це можливо. Нагадуємо, що наші журналісти мають свої канали в Міністерстві оборони, які нам розказали про те, що цього ББшка хочуть перевести в іншу бригаду. Саме тому усі ми з вами разом маємо цього не допустити. Бо інакше нічого не зміниться. Ця особа має сидіти в тюрмі, причому довічно. Адже де пропали солдати, він, як старший офіцер, відповідає за кожного солдата персонально. Оскільки замість того, щоб проти цього ББшка та інших керівників цієї бригади порушити кримінальні справи та посадити їх у відповідності до чинного законодавства, обрати їм запобіжний захід і так далі, щоб суд визначив міру їх покарання, співставивши її з мірою вини, вони переводять ББшка в іншу бригаду. Фантастика! Нагадуємо, що рано чи пізно війна закінчиться, а отже і зміниться ця влада. І тоді, щоб не казали, що інша влада буде переслідувати попередників чи попередніков. Бо в даному випадку є за що, є прямі злочинні дії і підрив авторитету держави. А саме, в Збройних силах України знаходяться кроти. Це не значить, що Збройні сили України – це погана структура. Це значить, що в Збройних силах України є кроти, і їх потрібно негайно звідти забрати. І забрати, як це й передбачено, довічно ізолювавши такий непотріб від суспільства. Оскільки згідно міжнародного права, а також Конституції України, кожен чиновник, а майор ББшко є чиновником в Збройних силах України офіцерського складу, не має права на захист своїх персональних даних, оскільки національні інтереси держави набагато вищі, ніж персональні дані певного чиновника, про що неодноразово говорив Європейський суд з прав людини. Тому, друзі, вся Україна має знати свого героя, в клапках, звичайно, і мати змогу публічно по телефону задати йому питання, з якого дива в нього пропадають солдати безвісти, і чому він так похабно спілкується з нашими військовими. Що він зуб скрипіже? Я чого йобнуть, блядь, чого, чо, блядь? Ну, чучело, блядь, з'їбучи. Можна слова підбирати? Ти вийди отсюда, блядь, бидло, бля, ебане, блядь. Да контужен он, чего с ним говорить? Тому беріть ручку і бумажку і запишіть його номер телефона, який наразі ви бачите на своїх екранах. А тепер чому ми вважаємо, що ББшко Олег Володимирович являється агентом Кремля і зрадником українського народу та Збройних сил України? Нам стало відомо, що вказана особа ББшко проживав до війни в Луганську. Але що саме головне, то наразі уся його сім'я знаходяться в окупації. Ще раз наголошуємо, це по нашим даним. Ми впевнені в своїй інформації, але вона має бути або підтверджена слідчими органами, які мають розглянути особу цього так званого майора ББшко, та встановити, чи не являється він зрадником і агентом Кремля, або ж спростувати наявну в наших журналістів інформацію. Саме для цього і є правоохоронні органи. Ми зі своєї сторони обов'язково надамо усі належні покази будь-яким правоохоронним органам в Україні, якщо вони все-таки перестануть спати і займуться цими от зрадниками. А тепер подумайте, якщо його сім'я і справді в окупації, то, можливо, йому й не треба платити грошей з Кремля, можливо, достатньо просто до нього подзвонити і сказати, що ББ, ти будеш робити усе те, що ми тобі кажемо. І ні з того, ні з сього пропали солдати. І ББ міг це виконати. Як би там насправді, друзі, не було, усі ці питання мають бути предметом кримінального дослідження. І на них має бути дана відповідна слідча кваліфікована оцінка. Ми, як журналісти, не маємо права замовчувати відомі нам факти.
бо джерела, з яких ми їх отримуємо, це не якісь хлопчики з вулиці, це дуже серйозні люди, які працюють в Збройних силах України. Отже, ми зі своєї сторони вважаємо ББшка Олега Володимировича з 110-ї бригади на Донеччині військовим злочинцем та зрадником інтересів України. Але нагадуємо, це лише наша думка та наша інформація. Вона підлягає ретельному кримінальному дослідженню по кримінальній справі, яка має бути проти цього ББшка. Інакше тоді надайте відповідь суспільству, де пропали безвісти відсутні військовослужбовці. Якщо й цього разу ББшка будуть переводити, якимось чином прикривати, значить це роблять його безпосередні керівники. У зв'язку з цим ми будемо змушені опублікувати їх персональні дані усіх цих керівників публічно, в тому числі їх номера телефонів, які, до речі, в нас вже є. Пам'ятайте, якщо ви прикриваєте злочинця, виявляєтесь співучасником злочину, тобто точно таким, як він, а отже і повинні бути покарані разом з ним. Українські Збройні Сили найкращі, але, на жаль, є в них кроти. Саме тому цих кротів ми повинні з вами ловити та публічно оголошувати їх всі персональні дані для того, щоб слідчі органи накінець-то змогли прийняти відповідні законні заходи та забезпечити наші Збройні Сили усім належним, а що саме головне – позбавити їх від зрадників. Пам'ятаємо, тільки разом ми сила, і не треба ототожнювати Збройні Сили України з певними чиновниками, які помилково туди попали. Це як небо і земля. Слава Збройним Силам України і слава Україні і її великому, могутньому народу!